Що значить бути русином? Уже не перший рік се звідав і се, та й ніяк не можу знайти відповідь. Кой бивим малим дітваком, та в школі ми казали, що я українець. У тоти роки я в тото легко вірив, усьося сходило, я живу в державі, котрася кличе Україна. Значить, я українець. Так? Це може отося бере не лише за державу, у котрій я живу. Це держава є дефінітивно? Не знав. У родині не дуже було часу за такое говорити. Мамка не розказувала за то, що ми русини, а головне, споза того ж не було часу, не було дякую на такі розкази. У 90-х жити було тяжко. Цілий день нам убивав тим, ось ми дома дащо робили. У порядку мав бути городець, город, худоба, сінокоси та й ділянки. Не було часу говорити за самоідентифікацію, бо увечері ледве-ледве лаби до хижі занесеш. Вержиш собою на постіль та й спати. Та як я знав, що я русин? Чогось я так думав? Чогося і се на мене так прикапчало? Уже пак через роки зачав їм никати на то, як роблять другі люди. За що ся капчав туни? За традиції, за їх сохтаж, за їх бесіду. Туй не йде за державу, де вони живуть, туй ся каже лише за то, як вони видять себе у всьому світові. Кіть мої діди та й прадіди ся кликали русинами, та чого бим яся мав кликати інако? Посправді, я вже давно дитина вароша. Одвик від тяжкої роботи на городі, роками не обтинав вино, роками не рвав свиням жаливу, роками не складував пластя сіна, роками не ходив із Бетлегемом. Я не буду жити так, як жили мої предки, айбо то є нормально. Світ ся мінят. Це може русиномся може кликати лиш тотко жив силове? Не так давно з українською бесіду була і така сама асоціація, це не тя мете. Но безівно то так не є. Твоя кров та й твоя бесіда не суть дефінітивними про то, як ти маєш жити. Посправді з моїми предками, кроме моєї крови, мене скапчує не так много гися видить. Деякі традиції, деякий сохтаж, та й наша бесіда. Май більше пен бесіда, бо все друге ся вать стратило, вать перемінило, було заміщено культурою других людей. Чого я вибирав сокотити ісе? Чогося так рву за цими словами та й звуками? Бо воно мені пахне таги дома, бо всьому суть ким найліпші споминки з тих, які я мав. Я в тому виріс. Я бим хотів, би мої діти теж мали шансу то відіти. Кожний буде годен пак си вибрати сам, що він хоче, як він хоче, ким він ся видить. Но я хочу дати людям шанс вибрати. Шанс вибрати не лише то, що посперед ними кладе масова культура. Шанс вибрати а й то, що їх скапчує з історією земли, на котрій вони ся родили. Я ся кличу русином. Та й не вижу в тому ніякої хиби. А як ото видите ви? Розкажіть.